Доброго дня, шановні українці, Доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Єршвець. 26 травня в Чернівцях відбувся Чернівці Туризм Форум 2023, на якому був присутній голова Чернівецької ОВА Запаранюк, мер Чернівців Клічук, готельєри, гіди, ресторатори інші представники. Що? Туристичної галузі обговорювалися перспективи туристичного сезону Буковини 2023, перспективи туризму області в воєнний і повоєнний час. Туризм це основний показник буковини по наповненню що бюджету області та міських бюджетів, бюджетів громад чим грошима, які так потрібні області в воєнний час. А що ж робиться в місті Сокиряна? От я звертаюся до першого заступника сокирянського голови громади Івана Гангала? Що у нас робиться по туризму, Іване Гангал? Скільки я відзняв п'ятий рік, я займаюсь що. Рекламою сукірянського району, рекламою історичного туризму сукірянського району, скільки відзняти відеосюжетів, фільмів навіть на 48 хвилин, скільки туристичних подорожей для гостей нашого району я міг що провести? Скільки грошей я міг би заробити? Що для казни сукірянської громади? Міг від слова, тому що всі мої звернення до. Пана Василя Козика, до пана, Василя, до пана Івана Гангала, ледь не сказав Василя Гангала, ну ясно, Гангал ж підручний, Василя Козла, Козика підлеглий. Вибачте, скільки звертався я до пани Оксани Іванівни Бабі по сокирянам по місцевому туризму? Скільки я звертався до пана Євгенія Плінгія, який у нас курує туризм, культурну галась освітянську? Як начальник відділу культури, молоді, спорту, скільки я до них не звертався, а асокірянського туризму немає. Екскурсії не проводяться, гроші від туризму в казну не йдуть. Пам'ятники туристичні і історичні розвалюються з кожним роком, знищуються по факту, якщо говорити прямо. І тепер у мене питанечко: Ваня Гангал, що ж таке? Ви рапортуєте начальнику? Чернівецької ОВА пану Запровніку, що туристичний сезон, що в Сокірянах розпочався, що туризм Сокірянський процвітає, а по факту реально. Ну, ви ж декларуєте: тільки прийди в Сокірянську міськраду, тільки з нами співпрацюй і все буде. Так, от, і я хотів би працювати в сфері туризму, розвивати туризм, щоб наповнювати бюджет сукірянської громади, а ви ж, Іване Володимировичу, цього не хочете це про сукірянських чиновників. Від слова взагалі, питання, чому сукірянські чиновники, міськради не хочуть що розвивати сукірянський туризм? Ні, не туризм готелю зодіак чи готелю еліт, не туризм нашого славнозвісного усладу, а сукірянський туризм. туризм сукірянської громади, щоб гроші йшли куди? В бюджет, прозоро йшли в бюджет. Широким потоком йшли в бюджет, щоб туристи з усієї Східної і Західної Європи приїжджали в сукірянську громаду і засипали тут доларами, євро наші магазини, наші ларки, наші, наші базари, наші вулиці. І ми що розвивалися? Можливо, це, Можливо. хоч завтра починаю працювати. Але сукірянська міськрада ну, не хоче цього робити. Чому ваня Гангал дай відповідь? Чекаю з нетерпінням.